там? Ты себя видишь там? Там Марсик! Ты себя увидел, котеночек? За мною. Доброго ранку, з вами Гострі Язики і ваш незмінний ведучий поки що один. Я знаю, ви дуже чекаєте на Влада, але є на це якісь технічні не проблеми, але питання, котрі ми згодом заради вас вирішимо. Мені цікаво наразі, скільки нас, українців, на моє привіт відреагують в коментарях. Починаємо. Сьогодні, швиденько, сьогодні ми готуємо з вами безсарабську манджу. І, звичайно, як завжди, нам заважатиме, ні в якому разі не допомагатиме наш незмінний другий ведучий та найголовніший дегустатор страв Гострі Язики Марс. Да? Ти не підеш в кадр? Не хочеш? Хто в кадр піде, не підеш? Ну і ладно. Я тобі поставлю твій стільчик на всяк випадок. Добре? Будеш там мене чекати. Давай. Вчора в нашому телеграм-чаті дівчата, домогосподарочки, справжні настоящі кулінари, провели знову ж таки, таку активну дискусію щодо випуску, що сьогодні готувати мені. І, Саша, покажи, що є в холодильнику. Звичайно, в холодильнику восени що є? Баклажани. І манджу. Готуємо манджу. Що таке манджа? Я, чому вона безсарабська? Я, до речі, до сих пір так і не зрозумів. Часу не було в мене навіть в інтернеті поколупатись та прочитати, дізнатись. Цікаво, чому саме манджа безсарабська. Якщо є у вас якісь пазнання на українській мові, пишіть в коментарях. Поїхали, готуємо манджу. Дівчата, що манджа... Так, мені зважає цей планшет. Кажуть дівчата, що манджа найпростіша для тих, хто не вміє готувати. Манджа проста страва для тих, хто... взагалі ніколи не торкався плити. Та де ж ти є? От так. Манджа найпростіша, тому для чоловіків, холостяків, тому що там тільки нарізаєш, все красиво кубиками обжарюєш, можна відразу все обсмажити, обжарити, можна поступово чи почергово, точніше, так? Все накрити кришкою і хай тушиться протягом 5-7 хвилин. Розповідати, дівчата, легко, а от приготувати... зараз я вам покажу, як це буде. Я не знаю сам, як це буде. Ну і, звичайно ж, поки ми готуємо, а сьогодні у нас така справа, що тільки треба нарізати та обсмажувати, щоб не було нам сумно, як завжди, відповідатиму на ваші запитання з телеграм-каналу «Гострі Язики». І так, давайте пробіжемо швиденько по нашим інгредієнтам. Баклажани, звичайно, заздалегідь я їх замочив, поясню чому. Цибуля, гострий перець, куди ж ми без нього в гострих язиках. Морква, не пам'ятаю, потрібна вона чи ні, але вже хай лежить. Томати. Зеленушка, звичайно ж, і нікуди ми без болгарського перцю. Отож, ви зрозуміли, так? Наша задача, по словам моїх дівчат в телеграмі, все почергово нарізати кубиками та обсмажувати. Подивимось, що у мене з цього вийде. Давайте. Давай, з чого ми... Забув. Баклажани осінню заздалегідь, якщо вони вже старенькі, заздалегідь треба замочити в соленій воді. Тому що баклажани
можуть бути дуже-дуже гіркими. Я якось в одному з ресторанів поїв, теж якась страва була з баклажанів, давайте в процесі, все в процесі. Теж була якась страва з баклажанів, і я виходжу з ресторану і розумію, що, де мій ніж, і розумію, що я зекономлю на анестезії у стоматолога. В мене просто ясна, дьосна, на українській ясна, просто затерпли, оніміли. Я розумію, що хоч бери там і всі оці восьмерки виривай. Тому рекомендую не економити на стоматології, а брати і заздалегідь замочувати баклажани в соленій воді. На півгодинки буквально. І вся гіркота з баклажанів увійде в воду. Бо головне до кінця знімального дня не залишитись без пальців. Кажете кубиками, так? Ну, мені здається, це кубики. Ні, це не кубики, це якісь прямокутники. Добре, в мене не вийде так відразу все красиво. Ну, отож, поїхали. І починаємо відповідати на ваші запитаннячка. Зараз я підготую собі пательню. Щоб потім вже не цей. Я чесно до кінця цієї серії залишусь без пальців. Тому що нарізати тут багато треба, багато. Але знаєте, я дивлюсь, я відзніму 10 серій, я взагалі буду мастер-шефом. В плані нарізання буду як Ектор. І так, перше питаннячко в Телеграм. Ну сідай, давай допомагай мені. Мас, не відволікай мене, будь ласка, як вчора. Добре? Питання. Значить, питання звучить так. Саша, чи повинна я поважати колишнього чоловіка? Поважати колишнього чоловіка. Ви знаєте, мені здається, він для вас помер. Будь-якому випадку він для вас помер. Тому, ми всі знаємо, що про померлих говоримо або все хороше, або ж нічогісінько. Тут, мені здається, коротко і ясно. Їдемо далі. Наступне питання. Я люблю більш питаннячка глибокі. Питання, на котрі можна стояти тут і говорити. Я ж все одно нічого не готую, по суті. Я з вами спілкуюся. Наступне питання. Що робити, якщо він мене кинув та пішов жити до молодої? Надіє! Я вам хочу, знаєте, як перше. Не забудьте змінити замки на дверях. Поставити грати на вікна. І хай він котиться к чертям. Ще жодна жінка не померла від розлучення. Це факт. Живіть, знаходьте собі нове коханнячко, нову любов. Слухайте, ну мені цікаво, до речі, скільки ви прожили разом, щоб розуміти, або ще зрозуміти, яка причина була вашого розлучення, тим паче офіційного розлучення. Теж цікаво зрозуміти, в якому віці ви розлучились. Але ж пораду, ви мою пораду, я так думаю, почули. Так, я думаю, перший баклажан вже можна увімкнути. І нехай він обжарюється. Так, дівчата? І
І так, наші баклажани вже підсмажуються, переходимо до помідор чи перцю. Взагалі не важливо, а от абсолютно не важливо, в якому порядку ви це все будете робити. Поки я нарізаю помідор, теж кубиками, так? Переходимо до наступного нашого питання. Перед тим, як я прочитаю питання та надам відповідь, привітайте, будь ласка, гострі язики в коментарях, тому що ми вже випускаємось під якістю 4К. Я думаю, я заслужив за це лайк або ж коментар. Тому що стараюсь для вас, стараюсь для того, щоб випуски були красиві в плані картинки, стараюсь. Нахуй виріжете, блядь. А чому стараюсь? Нарізаємо помідор кубиками і зачитуємо питання. Як назвати чоловіка, Саша, котрий щоранку приносить сніданок мені в ліжко? Олено, як його ще назвати? Я б йому надавав поза вуха. Тому що вам же ж потім прибирати. А якщо серйозно, то в відповідь таким чоловікам, мені здається, кожна жінка і секс яскравий організує, і борщ смачний наварить. Проте не всім чоловікам дано опанувати таку непросту справу, як кулінарія. Ви що думаєте? Я просто так кожного дня знімаю відео та вчусь готувати. Я теж в свої 30 років вже нарешті мрію позбутись цнотливості. Наші баклажани вже підсмажились, перелізли в кастрюлю, в котрій, в принципі, всі інгредієнти будемо потім тушити. Я нарізаю кубиками помідор. Ви нарізайте що завгодно. Мені здається, в якому порядку ми всі інгредієнти наші нарізаємо, не важливо абсолютно. Адже в кастрюлі воно все одно все змішується. Переходимо, нарізаємо помідори, переходимо. Не забувайте, нарізаємо кубиками. Чому? Ну, мені здається, чисто воно виглядає красивіше, смачніше, напевно. Воно виглядає більш естетичніше, скажімо так. Переходимо до наступного питання. Саша, як назвати свого чоловіка, котрий щоранку мені приносить сніданок в ліжко? Галино, я б йому поза вуха надавав. Це ж вам потім все прибирати за ним. А якщо серйозно, так мої помідори скінчились, переходимо до цибулі. А якщо серйозно, то кожна жінка, мені здається, за таке йому і секс влаштує чудовий, і борщу смачного наготує. Ви думаєте, я чому кожного дня стою? Готую, навчаюсь готувати разом з вами. Та тому що в 30 років хочу вже нарешті позбутись снопливості. Поки в мене не виходить. Я про готування. Нарізаємо цибулю нашу. Забув почистити. Нічого страшного. Вона чиста, чистимо і нарізаємо цибулю нашу так само кубиками. Так приємно сьогодні, слухайте. Звичайно і не весело так без Марса, але зручніше все одно, він десь там гасає, ганяє, а мені все одно зручніше без нього працювати. Чи все ж таки з Марсом проводити випуски? Кажіть. З ним мені, звісно, важкувато, але проте весело. Він дає, нарізаємо, він дає все ж таки емоції для YouTube-каналу. Нарізаємо. Цибулю відправляємо після помідор. Ай, мої помідори! Все окей.
Слідкуйте, слідкуйте, тому що воно повинно максимум 2-3 хвилини тушитись, підсмажуватись в патині. Не більше. Далі воно все буде готуватись в кастрюлі загальній. Ну, це в мене не кубиками, мені здається. Мені здається, так воно і є. Ну, зробимо таким чином. Типа, ви знаєте, такі всі Ектор Хемінгуей справу. Бим, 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 можна ще і так. О, чудово. Наша цибуля в сковорідці. Марса нема, я його трон переставлю. Наша цибуля в сковорідці. Я щойно помітив, що з моїм перцем, але мені здається, це не жахливо. Можна обрізати все. Та нарізаємо перець кубиками. Поки я намагаюсь нарізати оцей болгарський перець якимось чином кубиками, будь ласка, з тебе лайк та коментар за те, що наші серії зараз виходять в форматі, в якості 4К. Я стараюсь для вас, але будь ласка, і ви постарайтесь для мене. Після цибулі відправляємо на пательню. Логічно, цибулю з пательні відправляємо в загальну кастрюлю. Та зачитуємо наступне дебільне питання з телеграм-чату «Гострі язики». Саша, чому... Що? Ого. Саша, чому в кого щира душа, в неї часто плюють? Ну, мені здається, по-перше, навчитися не кожному відкривати душу, це раз. Ви знаєте, як психолог я вам дам відповідь зараз без всякого, як психолог вам надам відповідь. Якщо навіть оця ваша, тільки абсолютно без образ, якщо навіть оця ваша щира душа допускає подібного... навіть не знаю, як би так висловити, щоб вас не образити. Одним словом, якщо ваша душа дозволяє, допускає, щоб в неї плювали, і не тільки, то, повірте мені, не настільки вже ваша душа і чиста, не настільки вже ваша душа і щира. Тому що, мені здається, чиста душа ніколи не допустить подібних сцен, дій, так? А тим паче не допустить тих, хто може цього зробити. В мене цибуля згоріла. Чудово! Стоп-кадр! Дайте ще дві цибулини. Цибулю ми замінили. Вибачте, згоріла. Ну, з ким не буває, так? Дівчата мені щойно повідомили в телеграм-каналі, що морква не потрібна. В манджу. Ой, готую цю манджу, і прийшла в голову ця пісня Юри Шатунова. Манджа, джа, манджа, так де ж ти єде? Хвилі ласкали, втомені скали. Вау! Прямо на ходу. Манджа, так, ще раз, Юра Шатунов, Варцаба, манджа-джа-манджа. Манджа-джа-манджа, джа, де ж ти, где тільки українською співай. Зараз мені понаписують. Щойно, навіщо мені баклажан? От не можна мені робити на кухні два якихось різних процеса одночасно. Українською щойно вийшло чудово. Раз, два, три, чотири. Манджа-джа-манджа, так де ж ти єде? Хвилі ласкали, втомлені скали, манджа... Да, все. Все, досить з мене цього співу, та ще й тим паче Юри Шатунова. Їдемо далі. Гострий перець, гострий перець. Я думаю, гострий перець можна додати і в пательню, де в нас зараз піджарюється болгарський перець. Яка різниця? Навіщо я це буду окремо? Якщо вони з однієї яйцеклітки. Нарізаємо яйцеклітини
яйцеклітини, так. Нарізаємо теж кубиками гострий перець. Швиденько. Тому що в нас там болгарський перець вже майже-майже готовий. І у нас залишається останній інгредієнт – це часник. Пишуть, його треба натирати або ж можна кубиками порізати. Я не знаю, як ви це робите. Я його проще простого наріжу кубиками. Маю такі кубики. Ото. І все. І в нас залишається зеленушка, зелень. Вже в кінці, в принципі, в загальну каструльку ми все посипаємо. Туди давай. Своїм братям і сестрам. Так, чесник, чесник. Їдемо далі, в нас залишилось ще одне питаннячко, котре набрало найбільшу кількість лайків в телеграм-каналі «Острі язики». Нагадую, хочеш зі мною поспілкуватись, хочеш зі мною мати спілкування в, як то кажуть, без камер, переходь в наш телеграм-канал «Острі язики». Почистили, нарізаємо чесник. Дрібно-дрібно. Звичайно, краще взяти і пропустити чесник або через вижималку, або терку. Ну, але ж, я вже не буду бігати. Нарізаємо, нарізаємо. Та відправляємо до пательні. Зачитуємо наше останнє питання. Саша, що, нащо мені та ваша пенсія? Саша, коли... Пенсія буде нормальною вже в Україні. А чому, до речі, чому це питання набрало найбільшу кількість лайків? Хоча зрозуміло. Ви знаєте, якось треба відповісти на це питання, щоб СБУ за мною не прибігло. В нашій країні, одну хвилинку, будь ласка, трохи не порізався. В нашій країні, на жаль, пенсія – це велике лово державою людини. І от логічно, так, все життя працюєте, все життя платите налоги. Для чого? Щоб вони своїм жінкам, дочкам... Все перевернулось. От хто під руку мені поліз? Я кришкою збив весь часник на плиту. Ну добре, одну хвилинку, зараз надам відповідь. Ото говориш про... І бачите, що відбувається? А ви мені про пенсії. Чому? Та ось тому. Трішки додамо масла. Так от, для чого, так, продовжую, для чого ми працюємо, сплачуємо, чуть не сказав, взятки, налоги та все інше, щоб вони своїм жінкам, дочкам, навіть зараз синам, мали змогу придбати десь віллу в Іспанії, Греції, так? Потім вам, пенсіонерам, нам, я теж майбутній пенсіонер, кидають отак... кістку. Та нахер та пенсія? Нахер та, дівчата, жінки, нахер та пенсія? З молоду працюйте. З молоду, хто мене дивиться, яка категорія моєї аудиторії, так, вікова? З молоду думайте та працюйте, забезпечуйте свою старість. На жаль. Я не те, що над цим думаю, я над цим
Плідно працюю. Я вчора, в вчорашньому випуску, коли ми готували сирники, я вам говорив про те, що я ніколи не працював в державних структурах, я ніколи не працював на фіксовану зарплату, я взагалі ніколи не працював, я тільки гроші заробляв. Тому так. На жаль, ну, дівчата, ну, що я вам можу сказати? Ми їмо петрушку окріп і закінчуємо нашу страву, манджу. Що я можу сказати? На жаль. На жаль. Така ситуація з пенсіями в нашій країні. Взагалі не люблю я на ці питання, але ж все справедливо. Тому що ми публікуємо питання, котрі набирають найбільшу кількість лайків. Я повинен був відповісти. Відповів так, як рахую сам. Відповів так, як думаю. Лячно чи не лячно, за свою думку, інша вже справа. Ви що про це думаєте? Якщо ви вже людина, котра задає це питання, тим паче багатько пролайкали це питання, отже це люди вже на пенсії, так? Тож, будь ласка, вбийте в голови своїм дітям, а вже, можливо, і внукам, що треба думати про своє майбутнє. Це факт. Так і кажіть. Думай, щоб не проживати старість, так як проживаю я. І так, зелень в нас нарізана. Болгарський перець в нас вже переїжджає до общаги. Ой, красота. Сил-то нема навіть пательню тримати. Ой, чудово, чудово. І так, резюме нашого рецепту безсарабської манджі. Баклажани. Перець болгарський, цибуля, морква не потрібна. Що там ще було? Одним словом, десь тут або в початку буде рецепт. Все це покроково, почергово обсмажуємо на сковорідці на пательні протягом 2-3 хвилин. Та всі інгредієнти збираємо в одній кастрюлі, в общагі одної. Потім накриваємо кришку та тушимо протягом, я думаю, 2 годин. Дівчата писали 2 години, хтось писав годину, хтось пише 40 хвилин вистачає. Я все ж таки буду тушити протягом 2 годин. Скільки тушите ви, напишіть в коментарях. Не забудь, будь ласка, поставити цьому відео лайк. Не забудь підписатись, якщо ти вже тут. Та не забувай про наш телеграм-канал. Не забувай також про мій TikTok-канал, де нас вже понад 100 тисяч, де ви можете спостерігати за мною та насолоджуватись моїм чудовим голосом та моїми чудовими піснями. Потім, що ще хотів сказати? Напиши в коментарях, яку б страву ти хотів, щоб я приготував наступного разу, тобто завтра. З вами були Гострі Язики, і це найпростіші рецепти для тих, хто не вміє і ніколи не вмів готувати. Проте хоче навчитись та зрозуміти, як це робити все ж таки легко. Якщо ти когось кохаєш, любиш, то теж навчайся по моїм рецептам, адже я не вмію готувати, я готую для того, кого люблю. До зустрічі. Сьогодні хоч Марс нам не заважав, розумієте? Сьогодні хоч Марс нам не заважав. Ой. Тому що м'яса не було на кухні. Вчора молочка була, позавчора м'ясо, сьогодні одні овочі. Що йому цікаво, хіба ті овочі? Добре, давайте, хай воно тушиться. Ми будемо знімати дегустацію? Дегустувати будемо на камеру, ні? Ну все одно в мене є час на перекур. 2 години цілих.